Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому. Відстежує події цього вівторка, 16 травня. Про найважливіше станом на 18 у часі новин. Підозрюваний у хабарі на майже 3 мільйони доларів Всеволод Князєв уже не голова Верховного суду. Недовіру йому висловили судді майже одностайно. Тож цим рішенням достроково припинили його повноваження на цій посаді. Деталі розпитаємо у моєї колеги Олени Рибінської. Вона стежила за кількагодинним засіданням суддів. Нині маємо змогу поговорити наживо. Отже, Олена, то як реагували судді Верховного суду на ймовірне хабарництво їхнього керівника? Насправді, Яно, казали, що це зовсім неочікувано, як судді, так і працівники апарату казали, що пліч-о-пліч працювали і не думали, що такі суми і взагалі така ситуація буде фігурувати. Як і сказав секретар пленуму Верховного суду пан Дмитро, це чорний день для історії правосуддя і суддів, і Верховний суд бере на себе повну відповідальність за події. Це цю заяву, цей вислів підтримали усі присутні судді, їх сьогодні було 142 загалом у Верховному суді 168 суддів. Так, от, власне, 142 сьогодні вершили усі справи. Врешті таки вони сказали, що за злочин має бути невідворотне покарання, тож чекають розслідування. Нагадаю, що Всеволода Князєва, уже екс-чільника Верховного суду України, затримали. Упродовж доби йому мають оголосити про підозру. Його підозрюють, власне, чому ж НАБУ і САП до нього дісталися, йому закидають, підозрюють у 3 мільйонах доларів хабаря на користь певної фінансової групи підприємців. Це вже розбирається слідство. Також затримана ще одна особа, хто це не знає. Тож сьогодні, власне, Верховний суд поспішно зібрався і врешті вони проголосували і створили комісію, робочу групу, яка, власне, голосувала за висловлення недовіри. Давайте послухаємо, що сьогодні говорили. Судді Верховного суду шоковані зазначеними подіями. Верховний суд наголошує, що повне об'єктивне розслідування всіх обставин сприятиме якнайшвидшому встановленню істини та відновленню справедливості. За будь-який корупційний злочин має бути невідворотне покарання. Це чорний день в історії суду. Ми мусимо бути гідними та витримати цей удар. Про принцип самоочищення наголосили, власне, у Верховному суді і секретар пленуму Дмитро Луспеник зініціював ось це висловлення недовіри, за нього проголосували, була створена спеціальна комісія, відбулося голосування, ось вся ця процедура тривала кілька годин, ми за нею стежили, все відбувалося у прямому етері, тож врешті 138 зі 142 суддів Верховного суду підписали подання про недовіру вже екс-голові Всеволоду Князєву. Давайте послухаємо, як відгукувалися про цю подію самі судді, колишні колеги. Що я можу сказати? Криса вона? Давіть його надо. Все. Ми вже, мабуть, сказав за нас Луспеник, ми підтримуємо це повністю. Тобто, я не знаю, що ще краще можна було сказати. Звісно ж, всі були вражені. Ну, звісно, підписалися. Ну, така ситуація, все суспільство реагує. А ми в першу чергу маємо відреагувати. У нас це єдиний шлях, да, який передбачений законом, тому ми йдемо цим шляхом. Однак, попри усунення з посади, Всеволод Князєв і надалі матиме статус судді. Повністю його звільнити із судової системи може лише Вища рада правосуддя. Ну і також ця ж сама ВРП має дозволити арешт Князєва за клопотанням прокуратури. Більше про цей день, і навіть розпочалися ці події напередодні, увечері, пізно ввечері, уже збирає усе докупи моя колега Ганна Рибалка. Її сюжет дивіться у вечірніх випусках «Часу новин» та обов'язково на YouTube п'ятого каналу. Яно, в мене поки все. Дякую, Олено. Олена Рибінська відстежувала засідання пленуму суддів Верховного суду і те, як вони ухвалили рішення про недовіру голові, тепер же колишньому голові Верховного суду, пану Князєву.
Протягом кількох днів українські захисники визволили близько 20 квадратних кілометрів на півночі та півдні передмістя Бахмуту. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Малєр. Водночас, за її словами, ворог просувається у самому Бахмуті та вщент знищує місто артилерією. Також стягує до райцентру підрозділи професійних десантників. У місті тривають тяжкі бої. Ніч ганьби для армії Росії. Одразу 6 кинжалів збила наша протиповітряна оборона над Києвом. А як же з цими ракетами вихвалялися московити? Називали їх невразливими для ППО. Цієї ночі Росія завдала масованого удару по столиці. На Київ запустили ракети різних типів і безпілотники. У місті було дуже гучно. Сергій Барбо продовжить. Небо над Києвом цієї ночі палало. Працювала наша протиповітряна оборона. Сильно бахкати в столиці почало близько третьої ночі. Максимальна кількість ракет за короткий час. Ця атака була найдужчою для столиці, каже місцева влада. Здається, не спав весь Київ. Це було жахливо. Була велика злість. Правда, була велика злість. Захотілося одразу задонатити дуже багато грошей. Дуже гучно. Працювали сигналки на вулиці у машин. Дитину ми також сонну забрали до коридору і ховалися там. По Києву росіяни запустили 6 кінжалів. Найбільше зараз від початку Великої війни. Ракети, які Москолота називала незнищенними, наші оборонці неба збили. Таке широкомасштабне використання цих самих кінжалів, воно в першу чергу було спрямовано на подолання системи ППО і нанесення ударів по якимось особливо важливим для росіян цілям. Ну, якщо це відбувалося, знову ж таки, на території Києва, то ну, я б не виключав, що, можливо, це навіть якісь державні будівлі. Летіли на Київ не лише кинджали. Повітряне командування прозвітувало про успішну роботу. Наша ППО збила ще 9 крилатих калібрів, 3 ракети наземного базування, знищили також 6 шахедів і ще 2 безпілотники-розвідники. Вони завжди планують атаки таким чином, щоб вбити з різних сторін різними типами озброєння, для того, щоб розосередити увагу протиповітряної оборони, для того, щоб побільше сил та засобів відволікти в один бік, а буде атака з різних боків, таким чином, щоб досягти своїх цілей. І цього разу особливість яка? Особливість – це велика кількість кинджалів. Столицю росіяни атакували з кількох боків. З району Каспію, з Мігів запустили кинджали. З півдня – з Чорного моря калібри. З півночі – з російської території летіли шахеди, а ще балістичні або зенітні ракети. Усе це було знищено, і це дійсно один з найкращих результатів роботи протиповітряної оборони. Я думаю, що будуть певні військовослужбовці теж отримати і державні нагороди за такі власне успішні результати, які рятують життя. Уламки від ворожого залізяча впали у щонайменше 5 районах Києва. Міська влада додала, є 3 поранених. Друзки ракет погромили автомобілі, прибудинкову територію і зелену зону. Сергій Барбу, 5 канал. Грузія відступає від спільної політики Євросоюзу. Так у Брюсселі прокоментували рішення Тбілісі відновити авіасполучення з Московією. Уряд Грузії відмовляється узгоджувати з ЄС рішення у сфері безпеки від початку російської агресії в Україні. У Тбілісі дедалі частіше порушують угоду про асоціацію з Євросоюзом. Це може зашкодити інтеграції Грузії до Євроспілки, зазначили в Єврокомісії. За останні дні уряд дозволив 2 авіакомпаніям здійснювати прямі рейси до РФ. Це «Азімут» та грузинські авіалінії. Це суперечить спільній позиції політиці ЄС, адже Брюссель та союзники обмежили авіасполучення з країною-агресоркою після повномасштабного вторгнення до України. На дії Грузії відреагували і українські дипломати. МЗС назвало рішення Тбілісі «угодою з дияволом». У відомстві нагадали, Грузія йде на зближення з Росією, доки 20% грузинської території окуповані тією ж Росією. Київ висловив солідарність грузинському народу, який протестує проти рішення влади, і закликав Тбілісі узгодити політику щодо Росії з політикою ЄС.